Умовна пожежа. Лікер Гульчаний завод. Спиртосховище. Вулиця Ріхтера, 38. До прибуття рятувальників члени добровільної пожежної дружини заводу розпочали гасіння первинними засобами пожежогасіння. Так як об'єкт належить до підприємств з високим степенем ризику, за підвищеним номером виклику прибувають підрозділи оперативно-рятувальної служби міста. У спеціальних апаратах для захисту органів дихання та тепловідбивних костюмах рятувальники провели розвідку місця події. З'ясувалось, що внаслідок порушення технологічного процесу виникла розгерметизація ємності та загоряння спирту в спиртосховищі. Об'єкт складний. Державне підприємство «Житомирський лікарно-горілчаний завод» зберігає в виробництві спирт. Це, по-перше. По-друге, перебуває фактично в центрі міста, поряд інші підприємства, житлові будинки. Тобто для нас було важливо ще раз вивчити об'єкт, ще раз потренуватися з точки зору організації гасіння на випадок виникнення пожежі на цьому об'єкті. Окрім охолодження сусідніх резервуарів, бійці ДСНС підготували та провели пінну атаку. Інше відділення, подаючи воду, запобігали поширенню вогню на покрівлю спиртосховища та суміжні приміщення. Оперативними діями вже за 30 хвилин пожежа була ліквідована. Проводимо такі заняття, і, в принципі, надіюсь, що в подальшому буде співпраця із службою МНС. В цьому напрямку, що ми завжди підтримували такі відносини і співпрацювали в цьому напрямку. Загалом до навчань було залучено 35 вогнеборців та 6 одиниць пожежно-рятувальної і спеціальної техніки. На завершення керівництво підвело підсумки навчань. Крім того, для нас було важливо побачити навченість бізнес-персоналу з точки дії передачі інформації, своєчасної передачі інформації про те, що сталося на об'єкті. І крім того, дії добровільної пожежної дружини саме підприємства. Було з'ясовано, що є засоби, є необхідна форма одягу і таке інше саме у ДПД цього об'єкту. І, в принципі, спрацювали вони непогано. Що стосується пожежно-рятувальних підрозділів, звісно, що недоліки були, але з іншого боку для того і проводяться тренування, для того, щоб визначити ці недоліки і усунути їх подальше. В цілому оцінюю проведення тренувального спеціального навчання задовільно.